Вітаю вас зараз, як завжди, на цю годину в ефірі телеканалу НІС ТВ програма «Об'єктив сьогодні». В студії працює Вікторія Пінчук. І спочатку коротко про головні події понеділка, 4 березня. Президент в Миколаєві. Україна – це зараз модно в світі. Петро Порошенко взяв участь у Раді регіонального розвитку. Там сьогодні презентували перспективні проекти громад, що реалізовуватимуть протягом 3 останніх років. Передвиборча підготовка. Були відпрацьовані всі можливі ситуації. Силовики готуються до 31 березня. Найголовніше завдання – убезпечити миколаївців на виборчих дільницях та не допустити конфліктів і провокацій. Та друга поспіль перемога. Кожна гра для нас не відбувала. МПК «Миколаїв» здолав діючого чемпіона України черкаських «Мавп» з рахунком 80-73. Відтак баскетбольний клуб піднявся на 5-й щабель турнірній таблиці. До Миколаєва приїхав президент. Петро Порошенко 4 березня взяв участь у підсумковому засіданні Ради регіонального розвитку, на якій дав добро перспективним проектам від громад, що реалізовуватимуться в нашій області протягом 3 наступних років. Петро Порошенко у своєму виступі на Раді розвитку розповідає про успіхи децентралізації, зокрема, реформи сільської медицини та освіти. Вперше за роки незалежності України, каже президент, громади отримали унікальну можливість розпоряджатися грошима на власний розсуд, не чекаючи подачок з Києва. Наша спільна команда сьогодні забезпечує, щоб для того, щоб був порядок в містах, для того, щоб було світло, дороги, школи, дитячі садки, щоб були реальні гроші на реалізацію надзвичайно амбітних положень, починаючи від водозабезпечення і закінчуючи інтернетом, гроші з Києва, відно в рамках програми децентралізації, передані громадам. Потенціал Миколаївщини президент вбачає у розвитку туристичної галузі, називає нашу область перлиною та обіцяє особисто відвідувати місцеві цікавинки. Україна – це зараз модно в світі, це туризм. І Миколаївщина є перлина півдня, і Миколаївщина є супермодна. Я це знаю на власному досвіді. Давайте спробуємо продати це світу. Невід'ємна частина по-справжньому туристичного краю – гарні дороги. За них на Раді розвитку, каже міністр інфраструктури. Володимир Омелян торкається найболючішого – трас Н-11 та Н-14. Цього року ми спрямуємо більше 1 мільярда 300 мільйонів саме на дві ключові дороги, які часто називають дорогами смерті. Це Дніпро-Миколаїв і Кропивницький-Миколаїв. Н-11, Н-14. Я неодноразово був учасником нічних ралі цими дорогами, і тому я не з доповідей, а з власного досвіду знаю, що таке ними переїжджати. Я переконаний, що це буде просто історією, і це будуть кадри хроніки, а не реальності, після 2020 року. Голова Миколаївської облдержадміністрації демонструє гарантові презентаційний ролик області. Серед найбільш знакових досягнень за минулі роки – капітальний ремонт Снігурівської траси, будівництво заводу з переробки томатів, унікальні програми підтримки бійців АТО та, звичайно ж, запуск міжнародного аеропорту, який також є в плані перспективного розвитку і на наступні роки. Аеропорт на сьогоднішній день діє. Сподіваюся, що найближчим часом ми отримаємо літаки, які будуть спрямувати до Києва. От, і після того так сталося, що коли аеропорт починає працювати саме на столицю, виходять літаки, тоді всі усвідомлюють, що аеропорт діє на повну потужність. Але на сьогоднішній день аеропорт приймає міжнародні рейси, обслуговує їх, і при виході на повний оборот він може обслуговувати до 1500 осіб. Це багато дуже. Бере слово і міський голова. Олександр Сінкевич планує у ближчі 3 роки зробити тролейбусну лінію на Намив, забезпечити якісною водою мікрорайони Варварівка, Мала та Велика Корениха і провести реконструкцію кількох культурних об'єктів, в тому числі Соборної площі. Ми отримали 3 мільйони від фонду Порошенка, бо кажуть, долг платежом красен. Який пан президент обіцяв нам під час минулого візиту в місто Миколаїв, ми отримали від фонду до моменту
заключено договір до моменту предвиборчої кампанії, аби не було питань, що це якісь виборчі подарунки. Загалом до плану перспективного розвитку Миколаївщини увійшло 1694 проекти. Після сьогоднішньої презентації керівники області захищатимуть їх перед високопосадовцями у Києві. А далі, після отримання фінансування, одразу ж розпочнуть їхнє втілення у життя. Лариса Євсєєва та Ігор Дорошенко для «Об'єктиву». З 1 квітня військові на передовій почнуть отримувати обов'язкову доплату в розмірі 12 тисяч гривень. Про таке рішення президент оголосив під час спілкування з бійцями на передовій. Сьогодні міністр оборони підписав відповідний наказ. Військовослужбовці на другій лінії також отримуватимуть підвищення. Їхня доплата складатиме щонайменше 5,5 тисяч гривень. Таке ж збільшення грошового забезпечення чекає і тих, хто виконує бойові завдання в акваторії Азовського моря. А під час виходу на бойові завдання моряки отримуватимуть доплату, як на передовій. Я прийняв рішення і доручаю міністру, щоб ми підвищили рівень грошового забезпечення у бійців, які знаходяться на передовій. Починаючи з 1 квітня, я наказую, щоб грошове забезпечення, доплату на першій лінії підняти на 2 тисячі гривень. Мінімальна доплата, щоб складала 12 тисяч гривень для кожного військовослужбовця. Українська культура вийшла на світовий рівень. Про це заявила відома артистка, герой України Ада Роговцева. За її словами, за останні роки в країні відбулася справжня культурна революція. І мова, і література, і музика затребувані та конкурентно здатні. І цю тенденцію треба лише укріплювати, підкреслила Роговцева. Коли говорили, треба захистити російську мову в Україні, я кричала на весь світ, захистіть українську мову в Україні спершу, а потім уже візьмемось далі за цю роботу. І це відбулося. Те, що ми маємо в літературі, в музиці, це просто світовий рівень зараз. Я впевнена, що ми в цьому поступі не зупинимось. І не приведе Боже зупинитися. Порошенко, мені здається, цього не дозволить. До виборів лишається менше місяця. Чим ближче до дня голосування, тим більше киплять пристрасті. Готуються до 31 березня не тільки політики, але й правоохоронці. День виборів напружений та нервовий. На виборчих дільницях одночасно збирається велика кількість людей. Тож не виключені конфлікти та навіть провокації. Завдання правоохоронців та рятувальників – забезпечити миколаївцям максимально безпечне волевиявлення з дотримання прав, свобод та обов'язків, прописаних Конституцією. Навчання провели успішно, були відпрацьовані всі можливі ситуації, які можуть виникнути під час голосування. Завдання поліцейських – провести вибори безпечно для громадян, всім дати можливість проголосувати. Поліцейські та всі служби, які відносяться до Міністерства внутрішніх справ, готові до проведення виборів. Тренувалися рятувати. У Миколаєві в одному із торгівельних центрів відбулися тактико-спеціальні навчання надзвичайників. Головна мета таких тренувань – зазвичай вивчення оперативно-тактичної характеристики об'єкту, а також особливостей потенційної загрози під час пожежі. За тактичним задумом, внаслідок короткого замикання електропроводки, в приміщенні майстерні виникла пожежа. Відтак існувала загроза розповсюдження полум'я на приміщення приймання товарів, котельну та акумуляторну. До того ж, автоматична система протипожежного захисту не спрацювала. В першу чергу адміністрація супермаркету сповістила службу порятунку, евакуювала людей та персонал в безпечну зону. На момент прибуття першого підрозділу площа умовної пожежі склала 80 квадратних метрів. Вогнеборці вивели задимленого приміщення ще 4 співробітників, які залишилися відрізаними від шляхів евакуації. На місці організували роботу штабу. Задіяло 42 співробітники та 13 одиниць пожежної та спеціальної техніки ДСНС. Також до навчань залучилися представники патрульної поліції та медицини катастроф. Нові обставини потребують перегляду справи. В суді знову розглядатимуть вбивство Оксани Макар. З відповідним проханням до служителів Феміди звернувся головний фігурант справи Олександр Краснощок, якого засудили до довічного ув'язнення.
Жахаючі подробиці вбивства Оксани Макар сколихнули увесь цивілізований світ. 7 років тому, так само у березні, троє молодиків зґвалтували 18-річну дівчину. А коли вона стала погрожувати, що розповість про все поліції, вирішили позбутися її, спаливши живцем на покинутому будівництві. Жертва вижила, за її життя боролися медики, але марно. Усіх фігурантів справи було затримано, двох засуджено до 15 та 14 років ув'язнення, третьому дали довічне. Олександр Краснощок звернувся до суду з проханням про перегляд справи, і суд прийняв його до розгляду. Подробиці щодо нових обставин, що послугували причиною для подібного звернення, не розголошуються. На відміні медичної реформи, що започаткувала влада, та переході на систему страхової медицини наполягає народний депутат Олександр Вілкул. Щодо цього опозиціонер поспілкувався з людьми в одній з харківських аптек. Для того, щоб люди отримували медикаменти безкоштовно, необхідно негайно скасувати започатковану владою медичну реформу та перейти на систему страхової медицини. Про це сказав народний депутат Олександр Вілкул, спілкуючись з людьми в одній із аптек Харкова. Люди скаржаться, що з 2013 року ціни на ліки зросли у декілька разів. Тільки за минулий рік медикаменти додали у вартості 20%. Я пенсіонерка. Пенсия маленькая, а лекарство очень дорогое. А мы болеем уже, пенсионеры, как бы, да не то, что пенсионеры, все болеют. Поэтому это очень плохо, надо делать что-то с этим. Опозиціонер підкреслив, що розпіарена владою так звана медична реформа та перехід на платні послуги є геноцидним експериментом над українським народом, який позбавляє його конституційного права на безкоштовну медицину. За прошлый год сердечные, обезболивающие, жаропонижающие выросли больше, чем на 20%. А в больницах из-за санитарки Супрун лекарств нет. Да и к качеству тех медпрепаратов, которые она закупает, есть очень большие вопросы. Многие из них запрещены в США и в Канаде. Власть хочет либо чтобы народ умер, либо чтобы отдал вообще уже все деньги за лекарства, либо чтобы лечился подорожником. Мы исправим эту ситуацию, введя страховую медицину. Дети, бюджетники и пенсионеры получат страховку за счет средств государства бесплатно, а работники предприятий за счет средств этих предприятий. У Первомайській політехніці вперше випускалися магістри інженерної механіки та економіки. З цієї нагоди у місцевій філії НУКу імені адмірала Макарова відбулись урочистості. Привітали випускників і наші первомайські кореспонденти. У святково прибраній залі філії людно. Тут відзначають випуск магістрів та бакалаврів. Уперше за всю історію існування політехніки це відбувається урочисто при академічних мантіях та під звуки гаудеамусу. Я вважаю, що це знаменна подія, перший випуск магістрів в нашому навчальному закладі. Півтора роки назад поступили до нас 100 осіб на освітній рівень магістра, і сьогодні ми вручили 93 особам диплом магістра. Я вважаю, це перемога не тільки нашого навчального закладу, це перемога нашого місця, нашого регіону. Дипломи отримують більше 200 випускників. На сцену піднімаються інженери теплоенергетики, економісти та бухгалтери. Тепер вони – дипломовані спеціалісти. Раді, що мають можливість обрати собі гідні робочі місця. Недаром я вибрала свою спеціальність, тому я хочу продовжувати в ній дізнавати ще щось нове і здобувати нові знання, навіть, можливо, за границею. Не без гордості про випускників філії говорить і ректор університету. Каже, що випуски у філії завжди проходять на високому рівні. Тож дякує організаторам та адміністрації. Дуже приємно, коли ти бачиш усмішки на обличчя, коли ти бачиш радість, і не тільки у випускників, а у їх батьків, у їх дружин, чоловіків. Це завжди приємно. Дійство пройшло на одному диханні. Вручення дипломів, концерт та фінальний феєрверк. Лютневі спеціалісти з дипломами в руках та з посмішкою на обличчі рушили підкорювати професійні вершини. Що картини можна писати на шпалерах, канцелярських прозорих файлах та ватмані, довела миколаївська художниця-початківець Валерія Колєснікова. У перший день весни дівчина презентувала в галереї на Спаській 45 свою дебютну виставку. Валерія ще навчається в університеті на мистецькому напрямі. Дівчина писала в академічному стилі, однак вирішила від нього відійти та представити загалу щось особливе. Так з'явилися роботи в стилі абстракціонізм. В експозицію виставки «Присутствие» увійшло 14 картин, що гармонійно поєднуються між собою. Як зізнається художниця, натхненням для неї служило що завгодно. Просто зі свого життя. Я б не сказала, що є одна єдина тема. Тобто це просто я, це просто на картинах зображено
мій день, мої емоції, почуття, переживання. Тобто, так, дійсно, я багато подорожую і на деяких роботах я це зображаю, але загалом це просто мій день, просто мої почуття і те, що я хочу розказати, мабуть, навіть сама собі. Підтримати свою студентку завітав відомий художник Віктор Покиданець. Саме він і порекомендував дівчині познайомити з картинами якомога більше людей. Хоча митець творить жанри постмодернізм, та роботами Валерії щиро захоплюється. Коли вона розвернула ці роботи, я зрозумів, що це не просто якісь там дитячі каляки-маляки, а все-таки є серйозні моменти, де людина задумується, задає питання собі, задає питання оточуючим. І там є серйозні такі експресивні, навіть художні такі моменти, які просто діють не просто так, що можна розповісти, там і далі, а там йде вже на більш такому якомусь другому рівні. Не приховує молода художниця, що чула на свою адресу і критику. Зокрема, що намалювати подібне зможе і дитина. Ділилася своїми враженнями щодо творчості мисткині і ті, хто завітав до галереї. Мені дуже подобається, я безумно її горжусь, тому що виставка – це на самом деле дуже велике событие в житті кожного художника. І те, що стільки людей прийшло, і те, що багатьом подобається, це серйозно невероятна гордість за чоловіка пробирає. Я на самом деле не вижу якогось метафорического смысла, мені просто безумно подобається, як она интерпретирует цвета и то, как она играется с ними. То есть, это безумно классно. Оцінити абстрактні роботи можна ще до 21 березня в галереї на Спаській 45. Вікторія Пінчук та Сергій Каланжов для програми «Об'єктив сьогодні». І наостанок, друга поспіль домашня перемога. Минулого тижня у п'ятницю МБК «Миколаїв» у непростому матчі обіграв столичний клуб «Київбаскет», а вже у неділю здолав діючого чемпіона України. Миколаївці впевнено розпочали гру із черкаськими мавпами. Ще у першій чверті після дальнього від Омуера і вдалих атак Давидюка забезпечили собі 10-очкову перевагу – 22-12. Під зав'язку періоду Янг та Куклік скоротили відрив до -7. Другу чверть ударно розпочав Давидюк. Його підтримав Анікієнко і в активі Корабелів стало уже +12. Черкаські мавпи з усиллями Янга, Чумакова та Липовцева різницю знову трохи скоротили – 44-38. Так у ролі наздоганяючих гості і провели увесь матч. І лише у третьому періоді після ендвану від Куклі мавпи вийшли уперед. Щоправда, ненадовго. Зотов, Омуера та Давидюк пригасили запал черкащан. У кінцівці чверті підопічні Максим Міхельсона наблизились до Корабелів на відстань одного очка, але фінальне слово залишилось за плеймейкером-миколаївцем Андрієм Хохоником. В останній 10 хвилинці у черкащан розігрався Крістофер Коуклі, ледь не кожну атаку завершуючи красивим данком. Але його зусиль для перемоги не вистачило. 80-73 Миколаїв здобув другу поспіль домашню перемогу. Пара Янг-Коуклі у черкащан виявилась найрезультативнішою, на двох набравши 32 очки. У миколаївців Адедіран та Давидюк у свій актив записали 35 балів, причому Адедіран відзначився дабл-даблом. Много дітських ошибок, опять же, какие-то принятия рішення, сложные моменты были не на самом высоком уровне, но все это компенсирует, наверное, огромной самоотдачей каждого игрока, выходящего на паркет, каждого играющего, как в нападении, так и в защите. Такая игра в каких-то нереализованных моментов, возможностей, потому что то, сколько мы сегодня промазали бросков из трехсекундной зоны, особенно, наверное, на протяжении всей игры, но особенно обидные они и чувствительные были, когда это было в концовке, когда разница там была очко, 2-3, и хорошо разыгрывали комбинации, или там забирали подбор на чужом щите и мазали из-под кольца. Не помню, честно, игру с таким низким процентом реализации именно бросков из трехсекундной зоны для нас. Після перемоги над мавпами миколаївці піднялись на п'ятий щабель у турнірній таблиці. Однак вже у середу, 6 березня, черкащани матимуть змогу взяти реванш у Корабелів. Вони прийматимуть МБК «Миколаїв» на власному майданчику. І на такій спортивній ноті ми завершуємо цей випуск. В студії працювала Вікторія Пінчук, а нашим телеглядачам нагадую, що цікаві коментарі та свіжі новини ви можете щодня дивитися на сайті або сторінці телеканалу у Фейсбук. Будьте завжди в курсі останніх подій. На цьому я з вами прощаюся, ще побачимось.